У Маневичах попрощалися з українським воїном, 46-річним молодшим сержантом Андрієм Іщиком, який віддав своє життя за нашу державу та її незалежність. Чоловік вступив до Збройних сил України на початку цьогорічного травня і проходив службу у 24-й окремій механізованій бригаді імені короля Данила. А вже 24 липня його серце перестало битися від отриманих поранень внаслідок мінометного обстрілу на Донеччині. Поховали воїна із усіма військовими почестями на кладовищі у Маневичах. У полеглого залишилася мама, дружина та двоє синів.